нашої студії завітали Віктор Захарченко та Костянтин Гудим. Це учасники даної виставки, виставки «Коблево, любов моя», а також художники-ілюстратори і обидва учасники всеукраїнських та обласних виставок. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Чекала я в студії побільше моря, маріністичних картин, а тут у нас більше саме пейзажі самого курортного містечка, так? Взагалі, що буде представлено на виставці, хто буде брати участь в цій виставці? Виставки будуть брати 7 художників ніколаївських, які участвували в пленері «Коблево-2019». А чому виникла сама така ідея створити цю виставку саме взимку? Другий день зими сьогодні відзначаємо, так? А от вже в середу буде виставка. Ну, во-первых, я думаю, приятно буде зимою посмотреть на теплі літні пейзажі, да? Вот. Ну і щоб переработати ту інформацію, яку ми отримали в Коблево, я имею в виду визуальную, там, эмоциональную, то есть надо было еще некоторое время. Вам, как здається, так само с этим сегодня, чи є своя думка? Ну, мені здається, що і взимку, да, приємно подивитися на літні спогади художників і тих людей, які полюбляють Коблево і приїжджають туди відпочивати. На даній виставці будуть лише пейзажі Коблево, чи будуть іще якісь такі морські пейзажі, можливо? Ну і морські, так, да, ну, які в Коблево були написані. Що зазвичай зображують художники? Тому що зараз я бачу, що це в основному будинки. Ну, це база відпочинку «Парадайз», де нас так приємно зустріли, і ми там працювали, жили і відпочили добре. А зазвичай море малюєте, як, наскільки складно відтворити море і наскільки складно відтворити саме пейзажі архітектури? В чому різниця взагалі? А діло не в морі, не в архітектурі, а діло в состоянні, в настроєнні, яке в тебе зараз присутствує, і яке ти там вокруг себе наблюдаєш. Тому може бути багато бази, тому що ми там проводили багато часу. Тобто покупатися нормально вам не вдалося, так? Не вдалося, так. Вдалося. Вдалося. Перші три дні ми купалися, потім трошки малювали, потім купалися, ми чередували. Якщо нас зараз дивляться початківці і також, коли чуєш, що можна намалювати море, то здається, що це набагато простіше, ніж намалювати архітектуру, так це чи ні? Ну, смотря, які критерії собі ставити, яку планку собі ставити. Наприклад? Ну, море можна нарисувати просто, по суті, одним мазком широкої кисті, да? Но это будет тоже, да. Это тоже будет море. Все ж таки простіше малювати, ніж архітектуру. А можна постаратися передавати там, опять-таки, пространство і атмосферу, яка присутствує, то це буде, звісно, складніше. Но це і задача повыше. З чого взагалі краще розпочинати? З яких фарб? В даному випадку я бачу багато акварелі, так? Ну, это потому, что я привез, да. Это не показатель. Ну, можно начинать с акварели, можно начинать с акрилу. Або часто детей навчают малювати гуашью. Ну, такие... Можно маслом, олією. Но то больше такая складная техника и уже такая классичная. Також було заявлено, що в виставці беруть участь не лише професійні художники, а й аматори. От, зокрема, оцей синтез, можливо, обмін досвідом, так? Да. Що це? Взагалі, совмісні пленери – це дуже полезна річ, тому що це комунікація художників, да? Це як творча спілка в какой-то, на якийсь небольшой період. І, звісно ж, ми всі так чи інакше друг на друга смотримо і обмінюємося опитом. Можливо, так само надихаєтесь, так? Да. Чи відбуваються на таких пленерах майстер-класи? Хто, можливо, може взяти участь в подібних заходах? Майстер-класи потенціально можуть бути, але у нас не було, ми не були в цьому заінтересовані, не було такої цілі. Да. А я думаю, що майстер-класи відбуваються, тому що ми спілкуємося між собою. Вони такі підпольні, так? Самі того не розуміючи, даємо один одному майстер-клас. Так? Так, согласен абсолютно. Що вас, зокрема, надихає? Що надихає найбільше? Що найбільше полюбляєте малювати? От, зокрема, ну, окрім оцих картин, що ми, наприклад, бачимо. Ну, надихають жінки, краса, природи, море. От, і, ну, мабуть, це. Мабуть, якісь ті речі, які дарують нам емоцію позитивну. А вас, Вікторе? Я с Константином согласен, художник – это, в принципе, такая работа по переработке
человек, который перерабатывает эмоции, как ты их выражает. Поэтому да, сегодня там может быть прекрасный пол, там завтра восход солнца, послезавтра, не знаю, кофе, может. Дані картини ви змальовували з натури, ну, безпосередньо, коли були в Кублево, чи все ж таки є картини, які малювали, коли вже приїхали, наприклад, здесь додому, 50 так? На 50. Сам процес, он больше в Кублево, пока на этюдах, это быстрая работа, и ты делаешь, нарабатываешь просто какой-то материал. Вот. А потом уже дома, в студии, в мастерской ты дорабатываешь. Это через брак часу, так? Да, да. Ну и как бы нет смысла растягивать там на 3-4 дня, хотя, когда хочется больше увидеть, больше успеть зафиксировать. Угу. А взагалі, скільки часу потрібно для того, щоб намалювати хоча б одну картину? Ми бачимо зараз на екрані. Наприклад, таку. Ну, вот эту как раз я в Кублево начал и в Кублево закончил. Вот где-то 3 дня не ушло. Ну, там не прямо с утра до вечера. Це небагато часу. Ну, как сказать. Ну, а вот 3 дня за вечер, например. Чи це 3 дні отак? Років 10 навчання до того і ще 3 дні. З 9 ранку до 9 вечора, отак 3 дні? Нет. А скільки часу тоді потрібно для того, щоб навчитися так малювати? Зокрема, так швидко навчитися малювати. У кого как. Ну, а в середньому все одно ж є якийсь результат певний. Ну, от ви, зокрема, як давно навчили? Ну, як не сказати? Ну, там, скільки себе пам'ятаю, і навіть те, що не пам'ятаю, з того віку я рисую. Ну, і Костя, по-моєму, точно так же. Ну, процес навчання, він не закінчується. Тобто, можна ми там, можемо навчатись там, і закінчили якісь навчальні заклади, а потім ти, якщо працюєш в цій сфері, ти теж навчаєшся постійно тут. Скільки малюєш, скільки навчаєшся. Давайте зараз ще раз проанонсуємо саму виставку, запрошуємо миколаївців і тих, хто буде в нашому місті, і безпосередньо розкажемо, скільки вона триватиме, ця виставка. Не знаєте? Ще не знаєте, скільки триватиме? Ми, друзі, ще не знаємо, скільки триватиме виставка, тому обов'язково потрібно прийти на її відкриття, яке відбудеться вже цієї середи, так? Так. О 15-й годині в читальному залі, Миколаївської наукової педагогічної бібліотеки, а саме на Адмірала 31. Тож, у кого є можливість, обов'язково завітайте для того, щоб поринути в цю атмосферу літа, так, і насолодитися. От саме сьогодні зима, а в нашій студії, як бачимо, сьогодні літо. Маємо можливість поглядати ось такі дивовижні картини. Дякую вам, що ви до нас завітали, дякую, що подарували цей літній настрій нам. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії були учасники виставки «Кублево. Любов моя», а також художники-ілюстратори Віктор Захарченко та Костянтин Гудим. Ще раз вам дуже дякую. Приходьте, як то кажуть, ще приносите разом з собою цю дивовижну атмосферу.